я десь 12 років був в операційному бізнесі від промоутера до комерційного директора декількох національних компаній на різних ринках. І останні 2 роки мій власний бізнес в рамках шведсько-українського проєкту DYB – це аудит-продаж. Вже більше 50 компаній по Україні пройшли цей аудит. Я приходжу в компанію, вивчаю все зсередини, співбесіди з менеджерами, спільні візити до клієнтів, таємні покупці у вас, у конкурентів. Це все закінчується такою подією, щось подібне до тренінгу, щось подібне до презентації результатів. Завдання – знайти потенціал росту продаж і це впровадити в компанії, і щоб продажі пішли в гору. Те, що я вам сьогодні буду показувати, це все практичні матеріали, які на базі цих аудитів по всій Україні зібрані. Тобто це ось воно все живе, все існуюче і все діє тільки в різних містах, але на різних ринках. Буде дуже багато прикладів. Я вас запрошую до активної участі, до спілкування, тому що мені потрібно, щоб ви прийшли з новими ідеями і завтра впровадили їх в своєму бізнесі. Так, ріст продажу у важкі часи. Чи можливий він взагалі? Потрібен він чи не потрібен, і можливий чи не можливий. Я зараз хочу показати на початок такий невеличкий ролик. Дві глобальні компанії конкурентів на логістичному ринку. І скажіть мені, де яка компанія і хто з них переможе? Чому треба змінюватись і не дивлячись на нас? Ну, ви уявляєте, да, рівень інвестицій, так? І рівень складності, і низьку маржинальність. В Україні також є чудовий приклад з новою поштою. Ви прекрасно знаєте показники і лідерські позиції цієї компанії. Хто, до речі, в Україні головний конкурент
новий пошт. «Містекспрес»? «Укрпошта». Так, да, українська пошта. Вони відбирають звідти. Вони коштують дорожче, але якщо вантажні перевезення, так, це трошки інший ринок. А якщо поштові перекази різного формату, то це «Укрпошта». Як можна зрости? Які є ідеї? У важкі часи. За рахунок чого? Ціни. За рахунок ціни. Дати дешевше. Класична українська ідея. Якість послуг. Якість послуг суб'єктивно сприймається клієнтом. Так, але комусь це подобається, комусь не подобається. Бо... Вийти на новий ринок. Вийти на новий ринок, так, вже цікавіше. Додатково, якщо ми на старому ринку. Додаткова послуга, це ті самі ціни. Додаткова послуга. Новий асортимент. Новий асортимент. Ще варіанти. Залучення ієрархії. Реклама. Так, не сваріться, шановний. Реклама. Сервіс. Сервіс. Активні продажі. Активні продажі. Добре. Є такий трикутник, ось він. Намальований. Ай-яй-яй, повернись. Є такий трикутник, я його вивів вже давно. Завдяки чому взагалі можна продавати ту чи товар, чи послугу, так? Ми можемо заходити з сильним брендом, ми можемо будувати комунікації, от ви казали, реклама, активні продажі, да, це комунікація. Ми можемо давати якісь умови, які відрізняються від конкурентів. Ціна, знижки, бонуси, різні акції, ну, весь блок трейд-маркетингу, він сидить тут. І в продажах ми можемо направляти в одну з трьох цих частин всі свої зусилля і ставити як ключову конкурентну перевагу. Назвіть мені, будь ласка, приклад, де ми, називаючи бренд, відкриваємо двері. Бажано з українських компаній. Моршинська. Наприклад. Не зовсім українська компанія, але... Як не зовсім? Рошен. Тож не зовсім українська компанія. Ну, більше, ніж Моршинська. Рошен, так. Ну, є багато там. Можна... Щедрий дар, Чумак. Є бренди, які стали відомими, зайняли цю позицію, і вони завдяки цінності бренду займають продажі. І хороші з них. За допомогою умов. Хто трулує? Дистриб'ютор. Ну, дає умови. І ставить це в... Дистриб'ютори. Виробники. Ні, ну дистриб'ютори це... То умови ставлять із... Чи ретейлери. Ні, дивіться, от є у нас... Ті, хто продає франшизу. У нас є 100 продавців, так? 100 продавців, які продають щедрий дар, вони заходять до клієнта і кажуть, добрий день, ми щедрий дар. Ну все, на цьому розмова там завершується. Там вже нюанси, які там займають 20%, а 80% займають щедрий дар. В яких компаніях ми заходимо і говоримо, що ми там не щедрий, да, да, ми якась там невідома торгова марка, але в нас от такі класні умови, там такі знижки, такі акції, такі ціни. Територіальні компанії. Так, це регіональні компанії, як правило, так, ну, національні рідко, але якісь приклади наведіть, хто умовами? Мені тяжко про неї говорити. Якісь відомі бренди назвіть? Хто ставить? Молокія, можливо. Ну, Молокія, звичайно, знаю. Я просто їхню активність трейд-маркетингу. Київстар, ні, це бренд. В першу чергу. Вони, звичайно, це все підключають, так? Але в першу чергу це сила бренду. О, Лайф, наприклад, коли вони виходили на ринок, коли вони були невідомі, та, вони от пішли сюди. Ми дешевші, ми кращі, інтернет безкоштовний, підключення безкоштовне, вхідні. Тобто багато речей, які не робили конкуренти, вони просто умовами задали. Які ще приклади? Якась нова компанія, яка виходить. Хто в Тернополі є з мереж, які займаються технікою?
Орбіта. Конфі є? Є. Ну, конфі ви знаєте. Це постійно. Це постійно такий пресинг. Так? І постійно намагання рухати клієнтську базу завдяки умовам. Комунікація. Хто ставить їх ключову позицію? Хто продає завдяки талановитим або активним продавцям? Reflame, Amway, Avon і так далі. Там не ключова торгова марка, не ключові умови, так як комунікації, так і якщо ці комунікації встановлені з покупцем, туди вже заправляється повний кошик на глибину всього гаманця. Окей, значить, вам для вашої компанії також бажано вибрати щось одне і на ньому сконцентрувати продажі. Як правило, середній український бізнес, він або тут, або тут. Так, бренд це добре. Тому десь дивився ціна. Так, що таке трейдмаркетинг? Торговий маркетинг. Так, ще називають торговий маркетинг. Друга назва. Хто розшифрує? Трейд-маркетинг, торговий маркетинг. Це комплекс заходів, які виробник залучає на шляху до споживача. Не обов'язково виробник. Не обов'язково виробник. Да. Той, хто продає, продавець, так? Хто продовжить? Гарно почата фраза. Комплекс заходів. Для чого? Для збільшення продаж. Набір інструментів, що стимулює збіг. Цих інструментів, такі, які активно використовують, їх близько 200. І вони в багатьох книжках описані всі повністю. Ми з вами проговоримо такі основні, які присутні на українському ринку, які можна взяти для себе і ними користуватися. Так, значить, на кого направлені ці заходи? Так, це класичний ланцюг розповсюдження товару від виробника до кінцевого споживача. Оці стрілочки означають, що ми трейд-маркетингом давимо в даному випадку на вхід або на вихід від дистриб'ютора, на вхід або на вихід з торгової точки, на кінцевого споживача. Якщо ми давимо від виробника на дистриб'ютора на вхід, що це мається на увазі як конкретні якісь речі? Найперша пропозиція. Спеціальна ціна для дистриб'ютора. Спеціальна ціна для дистриб'ютора. Що умови можливо якісь. Це щоб він більше взяв до себе на склад. І термінування. Якщо це великий дистриб'ютор, і ми спілкуємося з найманим працівником. Пропонуємо якусь акцію, де він, якщо там набере якісь бали і відсотки, поїде кудись відпочивати. Так? Але має взяти більше. Добре, це просто. Тепер ми на склад поклали. Нам треба від дистриб'ютора виштовхнути цей товар зі складу. Куди ми йдемо? В торгові точки. Ні, в торгові точки ми йдемо тут. На вхід, це наступний етап. Нам треба виштовхнути з дистриб'ютора. Куди ми йдемо? До торгових агентів, які працюють для дистриб'ютора. Що ми їм кажемо? Продавайте або помирайте. Ми йдемо до агентів і говоримо, шановні, хто найбільше продасть, тому бонус. Або ось вам рейтингова система, або ось вам премія, або вам зірці, або вам сучасні каталоги. Ну, якісь інструменти, завдяки яким вони можуть продати більше цієї продукції. Так? І тоді ми виштовхуємо завдяки продажам дистриб'ютора, це далі в торгову точку. Значить, ще там далі ми вже будемо на прикладах дивитися, ще може бути стимулювання на цих етапах, коли сам дистриб'ютор стимулює торгову точку, або сама торгова точка стимулює кінцеве споживання. Ну, весь мережевий рітейл, він сидить тут, так? Ну, всі акції там в Фуршеті, в Ашані, вони самі проводять, звичайно, залучають виробників, але дуже багато і своєї активності. Від чого залежить величина додаткових продаж, якщо ви включили трейд-маркетинг. От трейд-маркетингу на якомусь ринку не було. І ви взяли і запустили там 5 акцій зразу. Від чого залежить? У вас збільшиться продаж чи не збільшиться?
від реклами, від бізнесу і від контролю. Треба чим часно ти це зробити. Проінформованості клієнтів, ну, кінцевого споживача про акції. Залежно, ти подаш акції, це важливо, цього не буде. Як залежно подасть акції трой представник в точку. Як він її продасть. Не як продадуть акцію в точці, а як продасть представник в точку. Ну, це також важливо, але що більш важливо. Про це от, типова українська компанія... Ну, Вибудуть. Чогось не хоче ніколи згадувати. Продавець. Продавець що? Продавець продавець. Дивіться, ми з вами, уявімо, ми з вами продаємо ці банери, да? Ми їх виготовляємо. Є один, другий. Компанія з виготовлення банерів, тобто це B2B ринок, наші замовники, офіси, виробники, ну, будь-хто, кому потрібна рекламна продукція. Так? На цьому ринку там 20 компаній, ми одна з цих 20 компаній. І вдруг ми вирішили там зробити 5 акцій на цілий місяць, таких цікавих, різних, під різних клієнтів. Так? То там бери один, другий безкоштовно і так далі. От від чого залежить? Всі клієнти, да, донесли, всі знають. Ми впевнились, що всі знають. Від чого далі залежить успішність? Від затримуваності слідчого акту, об'ємності ринку, від того, наскільки там середовище таке, що можна то пропхати. Від виплати. Думаю, що від проінформованості, що акція працює, що є переможці, люди, які отримали цього вже нагороду. Це вже буде працювати на наступній акції, якщо сумніваються. Чим відрізняється від чого? Від інших. О! Нарешті. Дякую. Це ключова річ. Від маркетингової активності на ринку. Якщо ваші конкуренти всі так само роблять ті самі 5 акцій, то якщо ви їх зробите, ну рівнем... Абсолютно нічого не зміниться. Ви просто вийдете з тими самими... Ну от в чому, до речі, проблема мереж, які займаються побутовою технікою, так? Вони ну, настільки активні і настільки вже перепробували всі інструменти, що ну, їм дуже тяжко щось запропонувати нове, чого ще ніхто не пробував, або із того витягти якийсь результат. На багатьох ринках, і це ми зустрічаємо під час аудитів, ринок взагалі там, ну максимум, що там робили, якусь там знижку там, раз в півроку, хтось з конкурентів дає. Тобто не запускають такі серйозні програми. І коли ми починаємо включати ці інструменти, воно починає додавати, бо ви просто на фоні всіх конкурентів зразу раз і підскочили в своїх комунікаціях в умовах. Так от, трикутник, про який ми почали говорити. Ну і питання зразу до вас. У кого зараз іде акція, підніміть руку, будь ласка, будь-яка. Раз, два, три, чотири, п'ятьох людей йде акція. Більше жодного з вас в бізнесі акції немає. Ну, є до розгулятися вашим конкурентам. Тепер до тих, хто вже підняв руки, запитання друге. Мені цікаво, наскільки буде менше рук. У кого йде акція, про неї знають клієнти. Ну, хоч один клієнт знає. Рук більше стало. Смисл акції. Ну, ті, які у вас купують. Ну, той у вас, який купує. По B2B, по B2B. Добре. Лишилось 6 рук. Продовжуємо нашу лотерею. У кого йде акція і про неї знає не менше 70% клієнтів? Тобто ви порахували і ви точно знаєте, що 70% знають. От з тих, хто піднімав руки. Раз. Ваших клієнтів, які у вас купують. Як ви рахували? Є клієнти, які консультуються на сервісі. Так, ми всі, вон бачив, зіслали, допомогу перетелефонували там по-різному. А, тобто у вас є система контролю за тим, що вони будуть приймати участь, не будуть приймати участь? Так, тим, як подати на аудиторію, бо відомо, що є така акція, якщо подати, вон бачив, на рік часу, то... У вас буде все. Добре, а тут хто з вас піднімав? А ви як контролюєте? Значить, наш товар просто продається в таких західних
західноукраїнських торгових мережах. Угу. І за 5 років власне аудиту через оці газети внутрішнього, які випускає мережа, сама мережа, більше 85-87% людей завжди дивляться на оці знижки і десь... Ну, дивіться, тут у вас вже є питання, чи знають 70, чи не знають. Бо в газеті багато акцій, так? Чи знають саме про вашу, тут вже є дискусія, але те, що ви принаймні на цим... Ми все на першій сторінці, то на останній. Ага. Якщо на першій, на останній, то значить відсоток підвищить. Ну добре, і останнє питання, знову до тих, хто піднімав руки. Знає 70% клієнтів і не менше половини планує прийняти участь. І ви точно знаєте цей відсоток. У вас, так? Що у вас за продукт? Книжка. Книжка. Яка? У нас багато книжок. Ви книжковий магазин чи видавництво? Ми видавництво. Видавництво. І як ви знаєте, що половина прийме участь? Ну, ця акція відбувається на постійній основі у нас. Певний сегмент нашої літератури продається, але тільки певний, з додатковою знижкою. І менеджери мають завдання. Це що, щомісяця, щотижня? Ні, вони постійно долучають до цього і просувають нашу продукцію завдяки цій акції. Ми бачимо, як регіонально в тих чи інших районах додаються постійно наші клієнти. І от 35% у вас спрацьовує, не менше. Ну так. Десь так, так? Так. Ну, добре, тут хороший, до речі, приклад. Це постійна акція, так? Вона йде кожен місяць. У вас клієнти також, я так розумію, плюс-мінус спрацьовують, так? Ну, у нас лояльні клієнти постійні. Постійні, так. І ви вже знаєте по результатах цієї акції, що вона так чи інакше спрацює. Якщо ви модель акції будете змінювати, ви не зможете чітко відповісти на це питання. Якщо цього місця у вас знижка, а цього у вас новинка, а цього у вас подарунковий сертифікат і так далі. Оці 4 питання в будь-якій системній компанії, на них має відповісти відділ трейд-маркетингу, ну, точніше, його керівник, або там, якщо одна людина. Якщо він відповідає на ці питання, йому підтверджують бюджет, видають на ці заходи, які він згенерував і добився, щоб вони проводились, і він підписується фактично під показниками. Так, що дайте мені, так, будь ласка. Ну, якщо клієнтів багато, якщо вони тисячами, десятками тисяч і так далі. 100 клієнтів заходять там в місяць, ну я можу. Це ми говоримо вже на досвід попередньої місяці, я говорю, що 70% мають знати. Ні, приходить трейдмарктолог і каже, я хочу на там, не знаю, по якісь батончиках нових, так, по снеках, запустити семплінг, дати на пробу. Вартість цього семплінгу буде коштувати, там, не знаю, по всій мережі 50 тисяч гривень. Це нам принесе додаткових продаж, стільки-то активних клієнтів, які приймуть участь, стільки-то. Так, і він підписується під цими цифрами. Да, ну, воно, в принципі, має бути приблизно в цих параметрах, що там 70% від аудиторії, яка от купує снеки, так, має десь там зацікавитись цією акцією. Звичайно, береться вибірка, і вони або прозвонюються, або реєструються. Ну, на великих кількостях клієнтів це якесь вже дослідження в рамках цієї аудиторії. І їм дзвонять або питають, або якісь форми реєстрації, і чи бачили ви цю акцію, чи плануєте ви приймати участь, чи вона вам цікавиться. Це так досліджується. Якщо велике, якщо це бачить, наприклад, якісь магазини продає одяг, наприклад, даного так роботи не дає. Як ми маємо розуміти, від чого брати 70%? Від статистики. Ну, у вас є... Від потоку людей, які заходять з вулиці?
Так, від потоку, який до вас іде, і від середньої кількості угод, які ви маєте на місці. Но у вас складний продукт, у вас немає постійних клієнтів, та у вас разова покупка. Так, тому це трошки складніше. Тут більше таке гадання на кавові гроші. От, а якщо це постійний клієнт з постійною базою, то це рахується дуже чітко. Але все одно, якщо ви це рахуєте, якщо ви ставите плани, завдання, їх контролюєте і досягаєте результату, то це управляємий процес. А якщо це, давайте спробуємо, вийде-не вийде, ну, як правило, не виходить. Окей, я вам бажаю от ці 4 питання задавати собі в своєму бізнесі перед тим, як планувати акції, і це однозначно покращить їх результат. Вони будуть більш обдумані. Так, перше питання, ну, воно загальне, так? Ну, це факт того, що акція має бути. Ми побачили, що наразі акцій мало серед нашої аудиторії сьогодні. Про неї мають знати клієнти, про цю акцію. Ви маєте якимось чином про це, або вибірка, якщо велика кількість клієнтів, або якщо невелика кількість, то можна комунікувати з усім. Вирахувати, що знає більше 70%, так? Бо якщо менше знає клієнтів, ніж 70%, значить, ну, вона втрачає свою ефективність. І не менше половини планують прийняти участь. Це значить, що форма і модель акції, яку ви вибрали, вона цікава клієнтам. Значить, ні, будуть працювати. Якщо 5% сказало, що нам це цікаво, значить, у вас не цікаво. Ну, треба щось інше вигадати. Так, і дивіться, що буває, якщо маркетингова активність низька. Це в нас був проєкт Дніпропетровську з металу черепицею. Фабрика, яка виготовляє цю металу черепицю, є десь 7-8 конкурентів таких потужних. Вони працюють Дніпропетровські, 300 кілометрів логістика, таке поле. Ну, без, ви розумієте, там, без частини, куди доїхати зараз не можна. І ніхто нічого не проводив, всі давали знижку. Метр квадратний там коштував, це була осінь минулого року, десь 80-90 гривень. І всі там подались 50 копійок гривня знижки. Ми давайте щось інше зробимо. Хто цільова аудиторія для металу черепиці? Хто її купує? Ну, часто менше. Має частний сектор. В частному секторі хто? Ті, що в принципі мають. Не завжди. Люди в селі багато живуть частно людей. Ні, хто купує металу черепицю у фабрики? Кінцевий споживач дуже рідко. Бригади. Дилери або покрівельники, так, які дохід це будуть. І значить, для цієї цільової аудиторії ми вигадуємо такі от подарунки. Так, просували. Заможний подарунок. Бригади. Просували західноукраїнську для них культуру. Значить, дивіться. Ми от. В жовтні ми запустили, на початку проходить тиждень, в нас були перечуття, що це має спрацювати. Так? Бо вартість цього подарунку – це рівнозначно 50 копійкам знижки. 50 копійок всі дадуть, так? А пляшку таку закарпатського коньяку. До речі, в Дніпрі це рідкість. Там у закарпатського погано з дистриб'юцією, тому його цінність трошки навіть більша, ніж на Захід. Бо я не так легко говорю. І проходить тиждень, ми приїжджаємо, всього-навсього 5 пляшок. Розбираємося, ну, що сталося, чому не працює. Робимо опитування клієнтів, які не приймали участь. Виявилося, що вони просто не вірять в те, що це правда. Я теж подумала, що таке нарешно. Так, і ні, ну це насправді був не жарт. Ми робимо таку річ. Говоримо, що не чекати кінця акції видачі призів, а зразу є замовлення 200 квадратів, зразу видавати цей подарунок. Результат акції, якщо за перший тиждень було 5, всього за акцію 124 пляшки.
І воно дуже серйозно підтягнуло продаж. Дуже серйозно. Там просто скачок. Ну, от є бригада, так, їм нема різниці, де купувати, на якому заводі, а тут такі бомби. Тому воно чітко попало. На чого коньяк? Що? На чого коньяк є? Ні, ну цільова. Я вам, звичайно, ну, не говорю, що це такий приклад, який прям треба брати, да, треба брати і копіювати, як є, але це невеликий бюджет і це дуже хороший результат. Є такий приклад, співпрацювали з торговим Арпополімін, і досі співпрацюємо, тільки вже в іншому проєкті. Ви знаєте всі, так, Полімін? Не знаю. Знаєте чи не знаєте? Знаю. Якщо не знаєте, зараз комерційному Поліміна піде смс-ка, що Тернопіль недопрацьований. Це сухі будівельні суміші. Проблема в чому? Ще з радянських часів абревіатури, які не зрозумілі ні кінцевим споживачам, ні дуже часто B2B ринку. Там всі знають SM11, так, хто колись будувався, це відомий клей, але там мало хто його знає, аналоги інших брендів. Тому ми видали таку листівку, в якій написали ціни з полки епіцентру і властивості, які має. Тобто це аналоги замінників. В даному випадку SM11 – це лідер ринку, це резів, і всі замінники, ну і замінник в Польміні. І це все розійшлося в розрізі. Для того, щоб клієнти, там, торгові точки, мережі могли порівняти, їм було легше розібратися цьому товарі. Ну, відправили все, окей. Через декілька тижнів мене набирає комерційний директор і такий захоплений. Значить, каже: Олесь, наша ідея спрацювала. Я кажу: як ти знаєш, там що продажі сильно пішли? Ні, продажі сильно не пішли, але Хенкель до нас на суд збирається за нечесну конкуренцію. Значить, вони написали листа офіційного, що або заберіться з роздрібу, або ми вас подаємо до суду. Так. І це насправді було визнання, що така дрібничка, так, але дійшла до підпису головного. Це насправді працює. Якщо ваш продукт складний і його треба якось пояснити, так, робіть це так само у себе, опирайтесь на продукти і асоціації, які зрозуміли клієнту, так, і порівнюйте зі своїми. Це також простий, низькобюджетний елемент ремаркетингу, але який дуже непогано спрацював. Тепер до вас питання. Є дві акції, яка з них краща? От є акція, де треба на планшет назбирати 700 балів, а є акція, де на планшет треба приростити в продажах 400 тисяч. Це B2B ринок, і там це віконний бізнес. Яка акція вам подобається більше? Ні, ну, я ж, да, тут не видно, але я підказую. Тут 700 балів, а тут 400 тисяч. В балах не так справді. Давайте, хто за бали? А хто за гривні? Порівно. Я до другої групи тоді піднімаю руку. Чому? Завжди, коли ви починаєте гратись в бали, бофони, як завгодно їх називайте, ви змушуєте клієнта рахувати. Коли ви змушуєте клієнта рахувати, ви зменшуєте кількість учасників цієї програми, так, якщо вам треба переводити. Зараз, до речі, може ви вже бачили, почався ролик програми лояльності «Фішка», де вони що роблять? Переводять гривні. З якогось там числа один бал
фішка, це буде одна гривня. І ну, уявіть, які масштаби цієї програми лояльності, скільки учасників, да, яка програма, і вони до цього врешті дійшли, тому що це така серйозна помилка, яка була спочатку закладена. Ну, плюс тут є момент до подарунків, тут видають на нижчі бали форму, а тут все ж таки цінні призи. Якщо у вас низькобюджетні акції, я вам дуже раджу проводити щось подібне, це дуже класно працює. От треба наростити там в оптових продажах 50 тисяч за квартал, здається. Так, ось за квартал. І це квитки на вечірній квартал в місті, в даному випадку в Вінниці. Так, це такий емоційний подарунок, який запам'ятається, який недорого коштує. Це може бути театр, кіно, ну, будь-які речі. Так, ну, якщо подарувати там людині, дилеру там 600 чи 800 гривень, так, за квартал, ну, це рівнозначно, знову ж таки, знижці, якісь там пів або відсоток. Якщо подарувати таку емоцію, це запам'ятається. Ефект шоу. Що ці хлопці роблять? Вони перевіряють антизламну систему. Зараз я вам покажу прямо ролик з цієї події. Це виходить клієнт, це знову такий ринок B2B, з дилерів і пробує на дилерській конференції антизламну систему. Видають окуляри. Бачите, в чому особливість цього шахтовці? Воно буде розвиваєш сильно, воно все одно розвивається. Але знову, а відкривається так? Ну і ключове, ви бачите увагу клієнтів, так, як вони за цим усім дивляться. Знову ж таки питання, так, от є така дилерська конференція з таким шоу. І є просто якийсь доклад, де вийшли і сухо розповіли. Так, що запам'ятають і що в результаті будуть продавати. Ну, це запам'ятається на роки. Хоча, знову ж таки, бюджети, ну, будуть плюс-мінус рівні в одному, в другому випадку. Тому якщо ви можете для своїх клієнтів от, такі екстраординарні речі робити, то робіть. Питання по маркетинговій, до маркетингової активності. Дивіться, у нас є три варіанти, як ми можемо проводити акції. Ми можемо проводити, наприклад, раз в квартал, можемо проводити щомісяця, або можемо проводити щомісяця ще й декілька варіантів, декілька акцій. Голосуємо. За перший варіант, хто? Одна акція в квартал. За другий варіант, акція щомісяця. Так само. За третій варіант. Три руки. Утримались. Жодної акції. Скажіть мені, хто був за перший варіант? Чому раз в квартал? Тривалість продажу велика. Прошу. Тривалість продажу продукту велика. Тривалість продажу у вас що за продукт? Програмне забезпечення. Не така велика, як у дверей. Більше 2 місяців. Середньо. Ну, 10 років. Щоб покупець знову прийшов. Ну так, воно може впливати, якщо обертаємість продукту низька, але якщо ви постійно працюєте над новими клієнтами, то ну, чим більше ви акцій робите, тим більше у вас можливості скомунікувати до нових клієнтів. Але якщо процес переговорів триває так само приблизно 2 місяці, то він дізнається про неї, поки приймає рішення, акції вже нема. Получається так. Це специфіка бізнесу. Ні, ну так, це специфіка бізнесу, але якщо от ви, наприклад, в цьому випадку, так, то коли він цей клієнт почне з вами працювати, ви йому скажете, що є можливість от в тому. Так? І можливо, є такі компанії, які дають при низькому обертаємих товарах прогноз акцій трошки наперед.
щоб вони знали, в чому вони можуть прийняти участь. Так, а скажіть мені, хто проти третього варіанту? Мені от цікаві аргументи. Ну, вас ми вже багато чуємо. Вас також. Жіноча половина. Супермаркети, напевно. Хто проти акції? Ну, це з погляду споживача, ну, це дуже буде складно сприйняти. О, я завжди чекаю, коли отак гарно, як ви скажете, що споживачу це не подобається. І ви праві. Споживачам це не подобається, але таких споживачів є конкретний відсоток. І якщо він не виходить за певні рамки, то це модель найефективніша. Ви всі прекрасно знаєте цей заправний комплекс. І якщо не брати там останню ситуацію з ціною на паливо, то класично в даному випадку це виглядало так з цим заправним комплексом, а тут це виглядало так. Я постійно по всій Україні пересуваюсь і можу підтвердити, що тут майже ніколи немає клієнтів. Тут клієнтів завжди купують. Це висновки за останній місяць чи за рік? Ну, в цілому за декілька років. Нарано помінялося трошки. Я ж кажу, не дивлячись на останню ситуацію. Ну, воно змінилось, але не докорінно. Ну, все одно клієнтів тут багато. Скажіть мені, в якій моделі працює ОКО? В третій, так. Що, які акції там є? Не в постійну акцію. Які? Ну давайте. Фішка. Це програма лояльності. Це постійна. Продовольчі акції. Кава, візьми хот-дог. Знижки на літри. Знижка на літри. Щомісячна акція, так? Зараз знижка на літри. Там щось можна вибрати. 70 копійок. Так, що ще? Машини. Ну, якісь розіграші. В самій торговій точці є якісь спецціни на якісь продукти. Вам постійно пропонують, коли ви щось купляєте, що вам пропонують? Не розраховані стояльці просто. Так. Або прийміть участь, або купіть продукт, або кава. Як ви думаєте, вони... Ні, ходохні акції, але з ним акція постійно якась пов'язана. Зараз кава, здається. Помісячно йде. Так. Але вона стимулює купити ходок, на якому націнка 300%. В 10, так, 300% в порівнянні з 10-15 з бензином. Так? Скажіть мені, чому така модель? Ну, от ті, хто проти от таких акцій потужних, око помиляється? Чи? Мабуть, що ні, акції постійно міняються, тобто їм вигідно зробити. Ну, звичайно, вигідно, бо в них налаштований трейдмаркет. Вони на ті чотири питання на початку, вони чітко відповідають. Ні, ну, ключове те, що трейдмаркетинг в них дуже потужний. Він має цілий асортимент. Ключова перевага цієї моделі, да? От є у вас 1000 клієнтів. Ось тут спрацюють 200 за рік, да? Ось тут спрацюють там 400. А отут з 1000 спрацюють 950. Тому що щось, але підійде. Так? І ви все одно змусите цього клієнта. Так чи не цим крючком зачепите, так цим. І це ключова перевага. Окей. Що ще може бути в трейд-маркетингу? Ну, на фотосемплінг в Угорщині енергетичного напою. Також поєднаний з емоціями. Консультанти в торгових центрах, це зараз така, не знаю, в Тернополі вже поширено чи ні? Коли вас хапають в торговому центрі, так, і зразу намащують вас кремом. Нема, ще такого не було. Ще не було. Скоро будуть. Це
оперативна покупка, це з якоюсь вигодною сервісом, як ну, програма лояльності. І хочу звернути вашу увагу на важливість посередника і що, що він означає при виборі товару. «16 варіантів упаковки, 7 фокус-груп, 1200 інтерв'ю зі споживачами, місяць потужної реклами, телебачення, преса, радіо». «Постарались?» «Восьмий Київський міжнародний фестиваль реклами. Щоб вам скуштували?» Ну, зрозуміло, так? Це також трейд-маркетинг, але такий, якби, перевернутий, так? Коли стоїть посередник і дає антирекламу. Так, програма лояльності. Дуже, дуже такий важливий момент. Яка ефективна і чому, на вашу думку? Коли програма лояльності ефективна, а коли ні? Коли ефект перевищує затрати. У нас є для того, щоб ви активніше включались, ті покерці. Я ще 50 гривень. Я вас прошу, у кого зараз з собою є картка, яка вам не потрібна лояльності, я зараз готовий купити 3 картки за 50 гривень кожен. Але в різних людей. Перша. Вже 50-ки нема. Ні, у вас не буде. Ні, я ж кажу. Давай, давай там жіночки. Третє, давай, так. Пан Бронішко. Дякую. Так, панове. Просто безплатно відновлюють. Це плюс, це ми зараз з вами все запишемо. Так, дивіться, що мені дісталося? Фармако. Але написано «картка поважного клієнта». А хто був поважним клієнтом? Власний рахунок Сільпо і нова пошта з більшою можливістю. Так, тепер скажіть мені, чому мені ці картки продали, так, які в них є недоліки? Мінус. Її можна відновити за 20 гривень. Рідко користуються. Не користуюсь. Або рідко користуюся. Так? Що в цьому випадку мала би компанія, яка дала цю картку, робити? Заохочувати як? Контактувати. Як контактувати? Як спілкуватися? Нагадування. СМС, емейл, дзвінок, особистий візит. Так, погрози. Ну, це зрештою хорошо. Так, цікаві вигоди, хто нас працює на карточці. Ще раз. Умови карточки. Так, умови. Вона згоріла там. Умови погані, так? Вимагаючи до покупки, скажімо, не погані, а умови. Ні, зараз мінуси, чому мені віддали. Так, умови не підходять, не цікаві, так? Що ще мінуси? Географія, можливо, не стає, яка пропала на... Ну, це не користуюсь, так? Не користуюсь. Не користуюсь те, що можна виправити, це щось не сподобалось, так? А є те, що не можна виправити. От географія, ну, якщо людина переїхала в інший район... Дають карточку всім підряд без селяків. Нецільова аудиторія. Нецільовий. Ну, там школяру дали... якогось парфумерного магазину дорогого, так? І сказали, віддайте батькам. Не скільки поїхав отримання цієї карти, вона не є така цінна. Угу. Нічого не зробив для того, щоб за неї... Да, не цінна. Ну, це, до речі, питання дискусійне, так? Якщо ми робимо порог цінності, ми впевнені, що нашими карточками користуються, так, конверсія велика.
Але ми обмежуємо зразу кількість учасників. Ключова проблема магазину метро, ви знаєте, так? Те, що вони не змогли запустити формат оптових продаж, до них пішли валом кінцеві споживачі. А кінцеві споживачі, їм тяжко дістати з собою, брати і користуватися цією картою. І, в принципі, ну, людям постійно треба обманювати, бо їх, як мінімум, там двічі на контролі і на касі нагадують, що вони приватні підприємці, а вони ніякі не приватні підприємці. Це обмеження, яке в даному помиріжні. Давайте коротко плюси зараз. От картки, які ви мені не продали, але хотіли. Якщо б дав 100 гривень, продали. Приват банку, на якій там у нас 10 тисяч плюс. Цінність карточки. Так, це цінність. Цінність, якщо ми говоримо про знижки, так? Або бонуси, в випадку з бонусами цінність завжди підвищується, так? Бо ну, ніхто мені бонусу не надав, так? На жаль, так. Я думав, сьогодні піду витрачу. Ні, не сталося. Цінність. Цінність підвищується або наявністю там якихось грошей, або якихось особливих умов. Що ще? Чому ще не продав? Часто користування. Так, часто користую. Що ще? Гнучкість, можливість використовувати в різних сервісах. Да, це крос, так? Крос-партнерство, ви цією карточкою можете користуватись не тільки там, в аптеці, а ще й як з фішкою. Окей, ну такі ключові речі ми написали. Останнє питання, чому 50 гривень? Чому не 100, не 200, не 10? Ні, чому я заплатив вам 50 гривень? Середня ціна. Ні, є. Ви здивуєтесь, але є. Була версія, більше нема. Середня ціна. Середня ціна чого? Карточка. Карточка? Знижка. Для кого? На місяць. Ну, для клієнта. Для клієнта? Ні, для клієнта вона безкоштовно не здається. Для вас, напевно, здається. А для того, хто її видає, імітує, так? Вартість приблизно 50 гривень. З чого вона складається? Собівартість картки, додаткові матеріали. Це конвертики, листівочки і так далі. Це на сьогоднішній день ну, близько 10 гривень, в залежності від тиража. Дизайн і розробка проєкту, це робиться разово, або там можуть бути там, різні ребрендинги і так далі. Але це також коштує грошей і серйозних при початку проєкту. Найдорожче – це підтримка комунікації. Підтримка має бути програмне забезпечення, яке працює з цими картками. А комунікації – це вже ці смс-ки, розсилки, дзвінки – це те, що ви вкладаєте в кожного клієнта, та він витягує з вас ці копійки. І в результаті, воно ну, в середньому, якщо брати там, національні картки, воно за декілька років добігає до цієї суми і йде далі. От вартість… Для оцих трьох компаній, да, вони втратили не тільки клієнта, який перестане до них звертатись з цими картками, так, вони ще й втратили оцю інвестицію, яку вклали. Якщо це помножити на десятки тисяч клієнтів, це серйозна сума. І проблема як і великих компаній, так і маленьких, так, що от робиться перший крок, ці картки випускаються, працюють, далі з такими клієнтами не працюють. Тому, якщо ви підете в програму лояльності, обов'язково з першого місяця відслідковування активності, конверсії і та група, яка не активна, постійно з нею робота. Чому не приходите, чому не купуєте, змінюємо умови так, якщо ми бачимо, що щось не так. Ще до вас питання по акціях, які краще, довгі чи миттєві? Миттєві. Чому? Так, миттєві і добре, коли вони легкі, да, от побачив, ну, за 2 секунди все зрозумів. Тут складно. Ну, прості або складні логічно. Ще досі є акції декількох компаній, де от треба заповнити форму для участі.
щоб виграти в мікрофолі. Гарантовані чи лотерейні? Гарантовані. Гарантовані маленька сума. Ще варіанти. Для кінцевого гарантовані. Для покупця гарантовані. Ну, гарантовані, звичайно, краще. А лотерейні чим добрі? Що заступник може бути? А хто знає, скільки в Україні азартних людей? Активних учасників цих лото, забава і так далі 7 мільйонів щомісяця. Тому я пропоную, якщо ви з кінцевим споживачем працюєте з масовим, так, робити поєднання гарантовано лотерей. Коли він точно, ну як мінімум, піде з блокнотиком, так, але може виграти і щось серйозне. Це найкраще може. Гарантовано лотерей. Ну, це приклад акції від нашої ряби. Це при вході в магазин «Великий плакат», це вже плакат в місці продаж. Скажіть мені, що не так з фото на 2? Це що вами? Так, дуже високо. Тут людина зайшла, побачила, але, звичайно, поки дійшла до продукту, забула. Тут добре, що є ця акція, вона якби нагадує, так, підтримує. Добре, коли акція в декількох місцях нагадується. Але вона не в зоні уваги, бо зона уваги і вибору товару тут, а там вона зовсім не вийде. Це вже хороший приклад. І, до речі, це гарантована лотерейна акція. Я думаю, що хтось з вас точно приймав участь. Це було літом в минулому році. Ви брали скретч-карту і вигравали. В зірці зразу призів стоять тут на місці, ви зразу їх можете побачити, подивитись, чи все з ними добре, і дуже легко було приймати участь. Дуже хороші показники в них по цій акції. Ефективний і неефективний каталог. Скажіть мені, от є два варіанти, цей і цей. Які з них ефективні, які ні? Другий. Оцей. Оцей, то вечір розповідає інформацію. Інформація. Продавці дверей скажуть точно, що цей. Ні, ну, а чим цей краще? Перший, чому? Тому що в соціальних менеджерах дізнається інформація, а мене дуже відповідно попрацює клієнту. Ну, це якщо менеджер ще візьме друг. Другому більше інформація. Як показує практика, так? Цей каталог ефективніший, бо в ньому є опис, в ньому є ціни. Але ці міняються. В ньому розділений модельний ряд. Так на ювелірні прикраси це не впливає. У нас все українське виробництво. Хіба що на євро ціна. Так, тут просто не вистачає цих речей. Ну добре, що є зображення, але хотілося б звичайно по-другому. Найбільш ефективні каталоги – це готові рішення, але це дорого і дуже рідко зустрічається. Ну, це як ти. Взірці, да? Якщо вони в такому стані, вони не продають, а більше роблять гірше. Якщо вони в такому стані, звичайно, це краще. До вас питання по найкращій акції в минулому році. Це наймасштабніша, найкраща активність в Україні, ну серед усіх, які були і в рітейлі, і не в рітейлі. По кількості учасників, по ефективності, по росту продаж, по тому, як діти тримали батьків дітей. І мало того, що це дуже добре на продажах позначилось, то ця акція ще почала жити своїм окремим життям. Якщо ви зараз зайдете на OLX, ви побачите, що це все продається, ціни ростуть, люди продовжують збирати. Ну, от ті 7 мільйонів, про які ми з вами говорили, так, вони десь включаються періодично в подібні події. Якщо ви можете зробити екскурсію на своє підприємство,
це дуже крута, класна штука. Так, для своїх споживачів. В Рушені це реалізовано в Києві, Вінниці, в Кремінчузі. Безкоштовно, в них постійно школярі. Ну, ви собі уявляєте приблизно стан школяра, який приходить з такої екскурсії додому, так, що він батькам розповідає. З повним ротом цукерок. Якщо бюджету немає, робити акцію чи не робити? От в мене постало таке питання, коли я зайшов в ОТІПІ банку і побачив оці листівки. Значить, я вам прочитаю, бо не всім видно. Стартує миттєва лотерея по строковому депозиту, право поповнення. Витягуємо листочок і дізнаємося відсоток, який нам додають до депозиту. Так. Скажіть мені, от ви проводили таку акцію чи ні? Саме в такому форматі? Для банку це вигідно. Ні, не презентабель. Не для цього рівня клієнтів. Не для цього рівня. Не для рівня клієнтів, які несе в ОТП депозит. Так? Або не проводити взагалі, або оформити це відповідно. Якщо немає бюджету, не треба проводити взагалі. Чим проводити? Ну, я вам скажу, що навіть на невеличкому рівні, да, десь в регіональній компанії, це все одно мало хто це сприйме добре. Тому оформлення воно грає ключову роль, чи буде вона успішною, чи ні. Так, якщо її менеджер продає, в багатьох компаніях в акціях є плани, є факт участі клієнтів, якщо цим займаються, контролюють, є ефект. Якщо просто запустили комунікацію, вона там заживе своїм життям, нічого з нею. Так, і стандарти продажу. Це вже набір інструментів, які забезпечують. Там стимулюють, а тут забезпечують. І перше, це комерційна пошта, як переписуються ваші менеджери при продажі користувачів продукту. Значить, у нас от з тими самими деталі черепицею ми написали, коли у нас був аудит продаж, листа до цього клієнта і до всіх конкурентів. Значить, перша відповідь прийшла через 15 хвилин. Тут від конкурента це компанія Рухів. Один з лідерів ринку. Ну, така сухенька, коротка відповідь, але швидка. Так. Відповідь від вже кістравний лідер ринку Бляха Прушинський. Розлога відповідь, посилання на взірці, на сайт, але ви бачите час. 3 години, так? І компанія, з якою ми працювали, в них не було на сайті пошти, в них був формат зворотнього зв'язку, відповіді не прийшло взагалі. Якщо у вас є можливість замовити вашу продукцію через ваш сайт, так, або через вашу пошту, через ваші об'яви, обов'язково періодично перевіряти. Ну, звичайно, якщо ця пошта не на вас зав'язана, так, а на якихось найманих людей. На цих речах вони, ну, можуть казатися елементарними, але тут втрачаються серйозні гроші. От класичний клієнт, який в цій компанії робить покупки, він робить декілька мільйонів обороту за рік. Так? І от вартість цього листа, на який нема відповіді, декілька мільйонів. Є такі кадри, це вже на іншому ринку ми працювали. Відучет для лікарень і в розділі «Контакти» Кравчук Юрій, менеджер по продажам, Віхарєв Юрій, представитель по югу України, Гур Андрій Володимирович, головний, зараз в командіровці. І все висить там рік, нічого не змінюється. Ну, також слідкуйте, ну, контакти, по-перше, вони мають завжди бути легкі, доступні на головній сторінці, а по-друге, вони мають бути коректні. Ми там по цих телефонах дзвонили, ніхто не відповідає, вони всі відрядші. Всі троє, там за кордоном. От дуже хороший підпис, це як приклад. Є, по-перше, обличчя людини, всі контакти, єдине, що нема мобільного.
І якщо згадати про трейд-маркетинг, є такий банерок, який розповідає про активність в цьому місяці. Якщо ви ці банерки розсилаєте всім своїм клієнтам, то якась кількість, якийсь відсоток спрацює. Продаж по телефону. Давайте коротенько стандарт вхідного дзвінка, якщо до вас дзвонить клієнт. Що має бути? Так, ми вже з вами казали, треба підняти трубку спочатку. Після того, як трубку підняли, що далі? Привітання. Так, себе і компанію. Людина має представитись, назвати компанію, ім'я, так, компанія. І бажано познайомитись. Бажано. Це рідко зустрічається, але як до вас можна звертатися? Так? Це такий важливий особистий момент. Знайомство. А далі після цього, які блоки? Запитати, чи має можливість, що вона розмовляє. Ні, це вона до вас дзвонить. Так, це вхідний. Але ви знаєте, це такий нестандартний хід. В принципі, може спрацювати. Акція. Запит про причому дзвінку. Давайте назвемо це консультацією. Тут великий блок, ми маємо пояснити і відповісти на всі питання, з якими дзвонить клієнт. Так? Ми на них відповіли, все, клієнт все дізнався, що далі? Про інформування. Так, домовленість про що? Так, я думаю, четвертий чи п'ятий. Давайте в п'ятий. Так, мене вкладено. Домовленість про наступну дію. Наступною дією може бути зустріч, дзвінок, емейл, смс, будь-яка переписка в Фейсбуці і так далі. Четвертий пункт. Ну тут може змінюватися. Або куди, або сюди. Який? Дуже важливий. Ні, це все в консультації. Ну, щоб нема часу це розповідати. Резюмування. Підсумок проговорено. Так, от шостий пункт, це у нас, ні, давайте сьомий пункт, там вічливе прощання і, можливо, тут підсумок. Які ще два пункти? Домовлення про наступний контакт. Наступний контакт у нас є. Що нам треба для наступного контакту? Може здійснити пропозицію? Дивіться, ключове – це контакти. Контакти людини, яка до вас приходить. Це його мобільний номер, його електронна поштова. Тут у нас шостий пункт, він такий підсилюючий. Як ми можемо підсилювати? Як звати себе, сказати? Дивіться, тут доречно, от коли ви купуєте щось або на око, або в Макдональдсі, да, вже коли процес замовлення здійснений, вас питають, а спробуйте новинку. Да? Це якраз місце для акції. Ну і по статистиці того ж самого Макдональдса, 28% відповідають позитивно і беруть. Це збільшення середнього чого. Оце, в принципі, стандарт, з яким мають в телефонних продажах працювати. А тепер можемо з вами послухати, як це відбувається в реальності. Алло. Смотрите, меня вот интересует ваш сайтинг. Регрегатор, который я ставил. Как с вами? Сейчас человек, просто который не занимается, уже выезжает. Я вам передам.
А що, ну давайте я наберу. Кого мені спросити? За людину бачу. Алло. Да, добрый. Интересует сайдинг. Угу. Да, приходим. У нас есть точка в Однухове. Це так чемно. Так, і це Франківськ. Алло, алло. Доброго дня. Скажіть, чи робите ви манікюр з покриттям гель-лаком шелак? А зорієнтуйте, будь ласка, по ціні. А за скільки днів до вас треба записуватись? За 2-3 дні. Добре, дякую. Дякую, до побачення. Та, до побачення. Так. Ну, давайте, в першому варіанті трубку взяли, привітання. Консультації не було, контакти не взяли, домовленості не було, акції не було, прощання було. Тобто два пункти з семи. Другий варіант, тут вже трошки краще, так? Там було погано чути, але вони привітались. Мали. Консультація, ну, вже... Була. Контакти ключове не взяли, домовленості не було, акції не було. Це блок, де страждає 90% українських компаній. Він, як правило, або відсутній, або не працює. І я звертаю вашу увагу на те, щоб це працювало. Бо це просто гроші, які викидаються на рівному місці. Значить, далі цікавіше. Далі особистий продаж – це коли ми безпосередньо продаємо наш менеджер щось, так? Тут все те саме, крім телефонної трубки, так? Але що додається? Зовнішній вибір. Зовнішній вибір, так. Через платіж. Ну, на B2B ринку це трошки легше, бо там звикають люди один до одного, так? А на B2C це постійно важливий момент. І зараз вам також покажу декілька роликів. А це прихована камера. Це прихована камера. Значить, перше, я називаю цю людину чемпіон. Зараз скажіть мені чому. Ну це просто мега-чемпіон. Таких чемпіонів. Таких чемпіонів треба пошукати і знайти. Зараз воно має просто перегорнути відео. Це замовлення торгового агенту в Києві. Одна з найбільших дистрибутивних компаній. Все.
А чому чемпіон? Саме швидше. Бо дивіться, нема хвилин. Кажеш, саме швидше. Нема хвилин, так, це менше хвилин. Ну, звичайно, тут трошки інший блок, бо це торговий представник, там має бути там мерчендайзинг, дебіторки і так далі, тут додається деякі пункти. Але, ну, по факту вони не витримують. Питання в цій компанії під час аудиту, і взагалі для чого він був, стояло наступне. Агентів дуже багато, 23 візити в день, всі ниють, плачуть, що не встигаємо і так далі, а компанія хотіла збільшити до 28. І все, там шквал заяв, все, ми завтра не виходимо на роботу, працюйте самі в таких жахливих умовах і так далі. Це, звичайно, було найгірше відео, але з багатьма агентами ми працювали. І в середньому візит виглядав, ну, трошки краще, там 3-4 хвилини. Після того, як власник це все побачив, і це все було презентовано всій команді, збільшили до 34. І ну, справлялось, так? Ніхто не зменшив. А тепер вже коли ми приходимо в салон, скажіть мені, що тут не так. Це замовлення про рахунок вікна. У нас випадки німецькі, українські послання. Ми не рахати, чи не дай, наприклад. Він покалював? Тут замовлення. Ви розкарали. Ви розкарали, що я буду тут потрошку промотувати. Ситуація якби не сильно змінюється. Ну все, комерційна пропозиція ось пишеться. Це, до речі, улюблений інструмент продаж при будь-яких прорахунках. Комерційна пропозиція на листочку 9x9. Ну, знаєте, квадрати. Я туди знаю. Так, тут більше. Всі такі є. Відплаці були це шепнуть. Та ні, він там. Дякую. Так, що тут? Їй важко. Дуже важко. Що би мало бути? Має пустити. Має йдіть до взірців і показувати там ці речі, що вона має показувати. Так? Ну, настрій продавця взагалі має бути. Мінімум якісь інші, так? Так, роздаткові матеріали. Що ще? Вручну пишу комерційну пропозицію. Так, це має бути в програмі. Ну і ті речі, мої контакти не записані, зі мною ніхто не познайомився, ніякої наступної дії ніхто не призначив. Ну, результат нульовий. І навіть негативний для компанії. Бо я піду в сусідній салон, де це все буде, так? І, звичайно, я сюди вже не повернуся. А тут в даному випадку питання не в ціні, бо вони плюс-мінус там всі граються, ну, такий ринок, так, як і у дверях. Ну, в вікнах трошки складніше, дифференціація ще менше. Бо всі граються там 50-100 гривень на двері. Знову ж класична ситуація для України. Там власник
бачать подібні ролики, так, і такі, ну це точно у мене не так. Це точно не так, але, ну, на жаль, 90 і більше відсотків досліджень, які ми робимо, вони показують ситуацію. Якщо не подібно, то близько так. Особливо в тих компаніях, де слабий контроль і де є велика довіра до менеджерів спроби, де немає цих перевірок. Це вже інша компанія, яка займається дистриб'юцією веб-препаратів по всій Україні. І останній блок — це контроль. Так? З одної сторони є система, яка контролює агентів, а з іншої сторони, коли ми почали аудит вивчати всі їхні проблеми, ми побачили, що оце в Одесі маршрут агента за день. Як ви думаєте, за скільки часу от 7 торгових точок в двох кварталах він проходить? День? Один. Так, година-дві. Година-дві. І при тому, що є програма, яка відслідковує, так? Але нема людини, яка би відповідальна до цього відслідковування відносити. І потім ми дзвонимо до агента тільки вже в Вінниці і от чуємо наступний діалог. Це я дзвоню з другого номера телефону. Чуєш, скажи, скільки ти вже була торгових точок? 12-та година. Ну, скільки вже торгових точок сьогодні у тебе було в маршруті? Ну, я вже сьогодні вже не пішов, просто катаюся, прийшла. Зранку, можеш розказати результат по бітону? Половину це яка кількість? Зранку ти вже дзвонила 20 питомників? Ні, зранку. Ну сьогодні, скажи, сьогодні скільки питомників я дзвонила? Сьогодні 5. Ну 5 питомників я дзвонила сьогодні. Який результат по сьогоднішньому? Ну, сказали, що вони ще не дзвонили. А ти їм по пошті коли скинула щось? Я скидала сьогодні, скидала. Тобто ти їм сьогодні подзвонювала, чи отримали вони твої листи? Але продавець вже не зміниться. Його вже тільки може інша компанія змінити. Тут, коли він звик роками працювати так, він звик працювати так. Тому контроль — це дуже важлива штука, яка забезпечує вам результат. Скажіть мені, які форми контролю бувають? Щоб ви взяли собі на озброєння. CRM, так? Програма, в якій працюють менеджери, так? Найбільше, я вважаю, ефективно в B2B ринках, чим в B2C. Але дивлячись. Які ще форми контролю? VPS. Ну, давайте, от є програма, які форми контролю інших буває?
зустрічі, кількість дзвінків, кількість продажів. Нарада. Продажі. Так? Звіт. Так, KPI. Звіт. Звіти. Контрольні дзвінки. Контрольні. От як ми робили, так? Да? Контрольні дзвінки, контрольні зустрічі, таємний покупець. Зворотній зв'язок так. Таємний покупець. Ну, і так далі. Тобто будь-які дослідження, які можуть підтвердити якість і кількість ваших продажів. Якщо це працює, у вас нема такої ситуації, у вас продажі на високому рівні. Ну, а це, якщо контролю немає, доходить до такого. Вірусна реклама. Так, це вірусна реклама. Ну і останній секрет продаж. Як ви думаєте, в чому? Продавати. Продавати? Зараз. Геніально. Пір, come take a look at this. This. The numbers, they keep getting bigger and bigger. Clicks are off the charts. Yeah. Yoshi, it's warm. We're back. Це, ви бачили, маленький блок без управління системою продаж, без дуже багатьох пунктів, не буду вам час забирати. Так. Тут у нас є ще такий пан Ігор Гут, який займається стратегічним маркетингом. І якщо вам цікава бізнес-модель своєї компанії, то я вас запрошую в Києві, дуже цікавий тренінг. І в нас тут є трейд-маркетинг. Оксана, де наш Оксана? Це погано. Значить, ми до цього повернемося. Так, і мої контакти, будь ласка, записуйте. Я вам ще розкажу два слова про книжки, які я написав. Ну, значить, це книга моя перша «300 продавців». Тут в загальному, як будується система продаж. Планування, дебіторка, мотивація, організаційна структура. Написано все станом досвіду 2 роки назад. Це найсвіжіша книга, це книга-інструмент. Якщо ви хочете оцінити свої продажі досить швидко і ефективно, ви берете цю книжку, тут є такі таблички. Критерій, суть критерію і ризик, якщо він не впроваджений. Так? І пишете, чи у вас це впроваджено в компанії, чи ні. Так, листаєте і за 1-2 години ви робите аудит своєї компанії. Придбати можете у Оксани. Ця книжка вже закінчилась, це також аудит, але перша версія на українській мові, це на російській. І трейд-маркетинг, значить, на цей номер відправляєте смс. Вам прийде програма тренінгу. Так вас запросять.
номер, з якого смс прийде перше, нам зараз повідомлять, отримує книгу в подарунку. А це номер просто відправляєте смс, можете написати ДНК. СМС-ка створюєте? Ні, вона... Зв'язку немає. Згідно тарифів вашого оператора. Нема зв'язку? Так, да, нема. Так. Тоді кому цікава програма з бізнес-моделлю? Давайте, тоді ви перші. Все, я вам дуже дякую, що 1 квітня ви не розводите своїх знайомих і друзів, так, а прийшли.